Миколаєві відбувся перший тур всеукраїнського відкритого футбольного чемпіонату «Дія Євро Україна». Українська діабетична федерація організувала захід задля популяризації здорового способу життя та профілактики цукрового діабету. Учасників футбольних змагань «Дія Євро Україна» об'єднують дві речі – любов до футболу і діабет. Всі гравці – інсулінозалежні, мають чималий досвід життя з цією солодкою хворобою. 22-річний Артем Левицький, миколаївський студент, хворіє на діабет з 11 років. На запрошення взяти участь у чемпіонаті відгукнувся без зайвих вагань. Це перший раз таке тут проходить в місті, такого роду, що можна зібратися определеною компанією, ребят з сахарним діабетом, тобто поділитися якими-то навіть своїми, своїм опитом поділитися, розказати друг другу щось, пограти в футбол, тобто за здоровий образ життя. Стаж діабету у ще одного гравця з Миколаєва Віктора Лобанова 15 років. Вважає, спорт і фізичні навантаження йдуть таким хворим лише на користь. Просто потрібно соблюдати режим, бути відповідальним, сидіти за собою. Життя повноцінне, як у будь-якого людина, просто потрібно контролювати сахарання. Охочих спробувати свої сили проти збірної України виявилося чимало. І не тільки з Миколаєва, а й з районів області. Очень приятно видеть в нашей сборной ребят с разных районов. Это Новый Буг, пару человек у нас с Нового Буга. Это Первомайск, это Вознесенск, это Доманевка, это Новая Одесса, это Николаев. Только все энтузиасты, которые знают, что такое футбол, это ребята с детства занимающиеся футболом. Они должны играть, потому что спорт – это как… вважають скритий інсулін. Тобто заняття спорту знижує сахар. Ідея цього унікального соціального проєкту виникла у 2012 році. Тоді до Києва на перший міжнародний чемпіонат з'їхалися 8 команд, сформованих виключно з людей з діабетом. Їх об'єднало гасло «Футбол – це більше, ніж гра». Старое представление о том, что людям с диабетом не надо заниматься или даже вредно заниматься спортом. Мы решили опровергнуть этот момент и показать, что люди с диабетом могут все. Цьогоріч Дія Євро 2016 відбулося у Боснії і Герцеговині. Українська діабетична збірна, яка складалася з 10 гравців з різних міст України, посіла четверте місце серед 16 команд. Условия тренировки ничем не отличаются от профессиональных спортсменов. Только лишь добавляется эта дисциплина, самоконтроль и компенсация. Возможно, когда-нибудь сахарный диабет станет одной из дисциплин, как возможности паралимпийских игр. Это было бы замечательно, это дало бы возможность нашим детям не только футболом заниматься, но и теннисом. Возможно, какие-то дистанции, какой-то бег, легкая атлетика. Это было бы прекрасно. За підсумками відбіркових змагань буде сформовано українську збірну для участі у 6-му міжнародному чемпіонаті з футзалу для людей з діабетом «Дія Євро-2017». Щодо гри, то досвід, зіграність на футбольному полі, технічність гостей далися в знаки. Гра складалася в основному біля воріт миколаївської команди. У підсумку перемога збірної України – 0-6. Втім, миколаївцям не до суму. Для багатьох з юнаків участь у чемпіонаті – вже перемога. Спорт допоміг об'єднатися і дав можливість відчути себе потрібним. Тетяна Мілякіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.